СМТ «Чорноморське» жінка померла посеред вулиці. Вона знепритомніла та пішла з життя ще до приїзду швидкої. Як з'ясувалося, померлі було 43 роки. Жінка проходила військову службу у 38-му зенітно-ракетному полку сухопутних військ. Обіймала посаду бухгалтера. В Одеській облдержадміністрації зауважили, що 21 березня Інна Наріжна, саме так звали померлу, вакцинувалася від коронавірусу разом із 120 товаришами по службі. У Мінохороні здоров'я зазначили, що пов'язувати її смерть із щепленням поки що зарано. Експертиза ще не зроблена. За інформацією командування медичних сил Збройних сил України, 21 березня жінка отримала щеплення проти COVID-19 вакциною CoviShield AstraZeneca. Вона входила до пріоритетних груп вакцинації, адже найближчим часом мала бути залучена до сил задіяних ВООЗ. Протипоказань до введення вакцини, а саме алергії до будь-якого з компонентів препарату, в жінки не було. Того ж дня з того ж флакону вакцини було щеплено ще 9 осіб. Несприятливих подій після імунізації в інших пацієнтів не зареєстровано. Зі слів начальника медичної служби військової частини, де вона проходила службу, станом на ранок 23 березня скарг на стан здоров'я жінка не висловлювала. За попередньою інформацією військово-медичного клінічного центру Південного регіону, смерть сталася у результаті гострого розладу кровообігу. У жінки були хронічні серцево-судинні захворювання та інші супутні недоги. Спочатку вакцинальної кампанії в Україні дозу отримали 137 026 осіб. Серед них зареєстровано 590 несприятливих подій після імунізації. Лише 3 пацієнти деякий час перебували під наглядом лікарів. Наразі всі вони здорові.